Сьогодні ми будемо заривати ось цей прекрасний автомобільчик з допомогою нашого сьогоднішнього зіркового гостя. Це Андрій Круглік. Довольно-таки комфортно цей автомобільчик їздить по таким от дорожкам. Ми по зустрічній смузі їдемо, так розумію. Будемо попитатися включати повний привод? Може, не треба. На повному приводі навіть не цікаво їздити. Так, треба десь заритися серйозно. Серйозно? Да. Зараз поїдемо серйозно. Я жартую, не треба. Во-первых, запах європейський. Интересно, довольно-таки никакого стука лишнего, ничего. Вот мягко очень отрабатывает себя подвеска передняя, задняя. Этот автомобиль готов на все. Это Volkswagen. Это справді народный немецкий автомобиль Volkswagen.